Слава Ісусу Христу! Цього року у нашій славній Бразилії три великих гарних ювілеї. 130 років української еміграції до Бразилії, 50 років єпархії святого Івана Хрестителя і 40 років фольклорній групі Полтава. Ті ювілеї говорять про дуже Інтенсивний духовний національно культурний історичний час, який ми всі разом прожили упродовж тих років. Говорять вони про наших попередників, про тих перших українських поселенців Бразилії, які, долаючи надзвичайні труднощі, привезли з собою на цю землю культуру. Мову, звичаї, але головне, живу віру нашої церкви. Отож сьогодні дозвольте мені щиро привітати вас усіх цим святом, звідси з Патріаршого собору Воскресіння Христового з Києва. Сьогодні разом з вами святкує і радіє вся українська громада в різних країнах земної кулі. З вами радіє Київ і Україна. З вами радіє ваша мати, Українська греко-католицька церква. Ми сьогодні молимося, щоб Господь Бог поблагословив нашу громаду, нашу церкву у Бразилії. Молимося, щоб ті надзвичайні обставини, в яких ви сьогодні святкуєте, тої новітньої хвороби коронавірусу швидко минули. А наша церква, наш Божий народ у Бразилії, міг здихнути свобідно, бути сповненим Духом Святим, а відтак далі будувати своє громадське і церковне життя у тій країні. Вітаю усіх вас, святкуємо разом з вами, молимося разом з вами і засилаємо усім вас наш християнський привіт. І Боже благословення! Слава Ісусу Христу!